Вітаю глядачів на телеканалі АТВ. Сьогодні в проєкті «Влада сумчанам» Олександр Журба, директор департаменту інфраструктури Сумської міської ради. Пане Олександре, я вас вітаю. Давайте почнемо, мабуть, з доріг. Це перше, що кидається в очі, коли людина заїжджає в місто, ну і сумчанам. Дуже подобаються якісні дороги. Як говорив міський голова ще в січні, що на цей рік у нас бюджет на дороги 75 мільйонів гривень, так як і в минулому році. Розкажіть, які дороги будете ремонтувати, і чи буде відремонтована Харківська та частинка, яка залишилась від вулиці Лінійної до шляхопроводу на Сумихімпром? По вулиці Харківській минулого року була субвенція з дорожнього, з державного фонду. Ми зробили частину її роботи, нижній слой і середній. Тому в цьому році за ці кошти, що були заплановані, буде продовжена робота. І вона вже починається. Також ми плануємо отримати кошти, вони вже виділені розпорядженням. Проспект Лужпи підготували, якби вже ми ці всі пропозиції, об'єми. Ну, як таких самих великих, це вулиця Харківська, з тих коштів, які заплановані. Але ж будуть ще і поточні середні ремонти, це Привокзальна, Набережна, Терезова, 9 травня. Так як в минулому році ми, наприклад, робили ті ж самі на Роменській вулиці, вже в приватних секторах, і на Добровільні, і Білопільську робили. І в цьому році будемо продовжувати перехрестя з 8 марта, з Білопільської в сторону 8 марта. По металургії вести ми може роботи. Це сама основна, це Харківська, яку ми розпочали, повинні доробити. Магістральна вулиця. Да. І Лужби. Ну, як один із пріоритетів, теж і міський голова дав доручення на апаратній нараді, це 20 років перемоги біля кладовища, у нас розширення проїзної частини, тому що особливо в останні часи там вже ми бачимо велике скупчення машин, тобто пробка. А у нас є місце, куди розширюватись? Так. Є, і вже був розроблений проєкт управлінням капітального будівництва, ще як робилася вулиця 20 років перемоги. Тоді був проєкт, воно передбачало розширення даного участка. Ну, так як коштів не завжди вистачало, дійшли тільки до цього моменту, до самого кладовища. Настав час. Ну, а ви вже зачепили тему трошки доріг приватного сектору і тротуарів. Тут яка буде ситуація? Якщо в минулому році ми тротуари зробили, це так близько Лужби розпочали і біля 29-ї школи, і з вулиці, ну, почали з вулиці Харківської йти в сторону Лужби. Тобто ми біля пішохідного переходу зробили частково на Героїв Сумщини з цієї сторони зробили. На Харківській перед Лужби зробили ділянку і повернули на Лужби цю ліву сторону. Зробили. І в цьому році в нас вже розроблені проєкти по Лужби. Зараз ми готуємо документацію на тендер Лужби. Запроєктовані теж були Троїцька. Також в планах розробити проєктну документацію по вулиці Ливаневського від проспекту Шевченка до Троїцької. А Троїцьку плануємо доробити ліву сторону, ту, що вже розпочали від ДЛСУ, і будемо йти сюди вже до мосту. Металургів 13-17 перед 24-м будинком, де колись був вибух газу. Також Романа Таманюка, вже там розпочались роботи, це ми корчування пнів робимо. Але ж там дуже така складна ситуація, тому що дерева росли на мережах, електромережах, і вони повростали вже самі мережі в коріння. Тому нам треба було їх видалити, всі дерева, і будемо там розширення тротуару робити. У нас великою проблемою також залишається ремонт житлового фонду, тому що є багато дуже старих будинків, і навіть ті, що будувались в радянський час, вже старими, да, вважаються. Який тут титульний список? Як ви визначаєте, який будинок в першу чергу ремонтувати? Дивіться, якщо в минулому році приблизно було, ну, і в цьому році теж 20 мільйонів виділено, це примерно 7 на ремонт житлового фонду і 13 мільйонів на ліфти. Тобто у нас розроблений порядок, тобто бюджетний кодекс передбачає програму і порядок до програми.
Тому була розроблена програма, є ЖКХ-шна, і під неї розроблені порядки, як потрібно приймати документи, що людям потрібно робити. Це провести в першу чергу загальні збори співвласників, тому що в законі прописано, тільки співвласники приймають рішення щодо взагалі дій по будинку. То лі вибрати управителя, то лі прийняти рішення першочерговість ремонтних робіт. Цей порядок розроблений, він затверджений на сесії, і згідно цього порядку ми приймаємо списки. Розробили проектно-кошторисну, провели експертизу і запустили на публічну закупівлю даних видів робіт. І вже за результатами тендеру появляється організація, яка визначена виконавцем. Тому цей порядок уже сформований, і скажу більше, в нас вже заяв лежить більше 90 мільйонів гривень. Тому якщо в нас, ми будемо з бюджету виділяти по 10 мільйонів, то розуміємо, яка це черга. Є депутатські ще кошти. Депутати пишуть до нас заяву в департамент, передбачають там будинок і відповідний там ремонт. Або мережі, або відмістка, або там на ліфт виділяють. Якщо депутати свою частку 200 тисяч передбачили на ліфт, то, опять же, згідно програми, яка прийнята і порядку, ми дофінансовуємо. Але ж я ж дофінансовую з тих коштів, які в мене були виділені саме на ліфти. Тому, розуміючи те, що ті люди, які стали в чергу, якщо депутати всі напишуть потреби по 200 тисяч, мені як департаменту доведеться дофінансовувати, я розумів, що мешканці можуть, ті, що вже зібрали кошти, попали до співфінансування, вони можуть не отримати цей ремонт. Тому мінімум 3 мільйони ми оставили на мешканців по співфінансуванню, вони вже проведені тендерації. За рішенням суду до кінця квітня мають бути зупинені 161 ліфт. Цей позов подало управління Держпраці. Ну і загалом у нас із 1400 ліфтів у нас 1165 отримали вже, ну, вичерпали свій граничний строк експлуатації. От що робити з такою кількістю ліфтів? Яким чином іде міська рада і департамент для того, щоб чи їх капітально ремонтувати, чи все-таки міняти і модернізувати, щоб подовжити знову їх роботу? Так, під це рішення суду вже розроблений був комунальним підприємством графік, який обслуговує дану територію, тому що саме по йому провелася перевірка, і були в Держпраці зупинені ліфти через рішення суду. Зараз вони перевіряють у нас РЕМБУД, там теж призупиняються ліфти деякі, деякі в процесі ремонту вони запускають їх далі. Так, що більше тисячі ліфтів, ну так довелося, що ліфти, будинки строїлися одночасно і практично в одне время вводились в експлуатацію ліфти. Тому от така ситуація, що в один термін практично дуже велика кількість ліфтів відпрацьовує 25 років. В основному зараз всі йдуть на модернізацію, вона й дає термін експлуатації 25 років. Ми сьогодні спілкувалися, до речі, зранку з міським головою, тут приїжджали представники заводу Могильов «Ліфтмаш», представники в Україні їхні, от спілкувалися, які є варіанти вирішення, ну, питання цього, вже продали свої, надали пропозиції. Тобто ми зараз формуємо вже адреси, виходить відповідна експлуатуюча організація, робить обстеження, і будемо передавати всі технічні характеристики їм, для того, щоб вони формували вже заявку на кількість ліфтів, і вони будуть бронювати під нас. Тобто, якщо ми виділили кошти, провели відповідні процедури публічні, там, закупівлі, і зразу ми їм даємо заявку, вони під нас відпускають. В цьому році зробити всю технічну документацію, провести всі відповідні процедури, і вже з наступного року, там, з перших чисел приступати до фінансування і до самих робіт, щоб за рік зробити там більше 100 ліфтів. Коли ми говоримо про співфінансування ремонту, то більшу частину витрат бере на себе департамент, от 10 на 90. Ми, як колишній власник, маємо право приймати участь в ремонті будинку. Ні, може, співвідношення, співфінансування могло б бути іншим. Чому тільки 10 на 90? Так, ну це для того, щоб, знаєте, якби людям було проще, тому що ми розуміємо зараз
фінансовий стан не тільки ж, якби, ну, бюджет ми бачимо, який, що ми в минулому році не дотримали кошти до бюджету. А так же саме зараз з цим ковідом і мешканці не в змозі зібрати ці всі кошти. Хоча ми зробили зміни до цієї програми. І на сесію теж будемо подавати пропозиції, ще раз до внести зміни, щоб і 70 на 30, і 50 на 50, і 90 на 10 були. Тобто, якщо мешканці зібрали 30%, то ми їм даємо пріоритет, щоб вони йшли першочергово. Тому що вони зібрались, вони проявили ініціативу, виділили більше коштів. Тому було б цілком розумно їм дати логічно пріоритет, що, пожалуйста, вам першочергово. Якщо зібрали 50%, то вони ще черговіше йдуть. Є такі будинки, які готові, що зібрати. От, ми готові, нам треба потрібен ліфт, ми 50% збираємо або 30%. Раніше ж була програма 70 на 30, і вона працювала, і на неї навіть коштів не вистачало. Зараз є розроблена вже і державна програма фонду держенергоефективності. Вони розробили 60 на 40, 70 на 30 і 50, там різні пакети є у них. Тому ОСББ вже більше, в них більше можливостей. Місто розробляло програму і відшкодування відсотків. Тим ОСББ, які беруть кредит, ми відшкодовуємо відсотки. Також були програми ж і співфінансування. Вони теж були розраховані на ОСББ. І в цьому році ми передбачили кошти на відшкодування цих відсотків. Тим ОСББ і робимо зміни до цієї програми, щоб приймали участь і управляючі компанії. Тобто, якщо буде рішення загальних зборів в управителя, тобто в ЖЕКа, так, як в минулому було, і співвласники готові дати там дозвіл управляючій компанії взяти кредит на ремонт ліфта або заміну, то ми будемо виплачувати їм теж вже цю різницю. Підземний перехід у нас на перехресті Харківської і вулиці Героїв Сумщини. Вже у 2016 році там зробили капітальний ремонт, все було так чудово, 3,5 мільйони гривень потратили, але ще минулого року виділяли змінами до бюджету ще 4,3 мільйони, і все-таки перехід залишається, скажімо, нефункціональним. Чи знайшли причину, чому там постійне підтоплення, і як зробити, щоб він дійсно був переходом? Так, у нас розроблений проєкт по цьому переходу. Дійсно, в тому році виділялись кошти, там були проблеми з тендером, не могли його вчасно провести, тому що то учасники не подавались, то ще щось. А в тому році він був проведений, але ж кошти перейшли на цей рік, і в цьому вже 3 мільйони вони є по бюджету. Тому зараз, я думаю, на днях підрядна організація приступить до цих робіт. Розробили проєкт, ми зробимо там гідроізоляцію, піднімемо трішки вже за саму основу пол, вимощення зробимо там, щоб якщо десь і колись вже з вулиці, наприклад, ливень іде, то ливнеприйомники, ті, що стояли знизу, вони не справлялись, і вода перетікала по підстінками, текла вже бігла в сам переход, і була вже калюжа. Тому як із-за сирості вона й довго висихала там. Ми передбачили і прочистку цих ливнестоків, так, і ремонт насосний самої, щоб вже буде дренувати цей насос робити. Поміняємо ступеньки там, зробимо наново вже саму штукатурку, тому що сирості вже почала відпадати. І сам верх теж відремонтуємо, тому що навіть ті ж світильники, які зараз стоять, їх уже більшу половину немає, тому що їх вночі обривають. Є тоді деякі. Треба ставити ще і камери спостереження. Так, і в цьому проєкті передбачили камери спостереження, щоб дивилися в дві сторони, і передбачили там, скажімо так, місце для людини, яка буде там постійно утримувати його і дивитися на ці камери, щоб ніхто не зривав світильники, ніхто там не робив, не порушував благоустрій, скажімо так. Наші парки. От багато є, скажімо, вже думок про те, що парк Кажедуба залишився якось поза, якби, міською відпочинковою інфраструктурою. Да? У нас потребує ремонту парк Казка, сквер Дружба. На жаль, реконструкцію повністю парка ми не робили. Ми зробили тільки
розробили проєкт і провели тендер на ремонт існуючих доріжок і встановлення ліхтарів. Також передбачили встановлення дитячих майданчиків. Їх два зробили. Один в началі парка, другий в районі студентського пляжу. Делікатне, але дуже важливе питання – туалет, вода і так далі. Так, і каналізація. Тому вже Олександр Ніколаєвич дав нам доручення зробити коригування до проєктної документації. Ми вже будемо передбачати там і воду, проведемо всі мережі і каналізацію зробимо. А потім вже будемо вже думати і розробляти проєкт, щоб глобальний, щоб поміняти вже сам благоустрій по парку. Так же само, як проєкт на саму парк, на сам «Сказка». Тобто візуалізація приблизно вона є, і у нас передбачені кошти були на розробку проєктно-кошторисної документації. Але ж зараз будемо теж запропонуємо фахівцям, щоб вони надали своє ще бачення, щоб це не просто там якісь були точечні там площадки і місця для відпочинку, а щоб це вже був такий глобальний проєкт, щоб туди було бажання всім іти, щоб повернути, як раніше, знаєте, саме от парк «Казка», у нас він єдиний був такий, на всю Україну. Це був на весь Союз проєкт свого часу. Так, так. Ну, потрібно такий проєкт розробляти, щоб… Щоб вразити. Так, щоб це був дійсно парк «Казка». Щоб... Ну, а наша ностальгія – парк «Дружба», сквер «Дружба», вірніше. Ми в цьому році теж передбачили кошти, але ж ми теж будемо розробляти проєкт. І саме, знаєте, сквер «Дружба», він говорить про те, що там повинна бути теж єдність різних народів. І запропонуємо общинам різним, щоб вони дали своє бачення, десь якісь локації розробити. Ну, сьогодні такі міські простори, де рекреаційні, да, як їх називають, вони настільки є креативні, такі незвичайні, модернові. От кого ви залучаєте до розробки цих проєктів, щоб це було дійсно сучасно, красиво? Ну, зараз ще стоїть питання і самого технічного завдання, що ми хочемо там побачити. Угу. Але ж ми ведемо якби консультації з архітекторами. Це повинна архітектура нам дати, ну, вже бачення, що потрібно місту. Ми вже будемо розробляти саме технічні завдання для проєктної організації. Тож це ж буде публічна закупівля по ProZorro. Ми ж не можемо заключити договір напряму з якимсь там архітектором чи з проєктантом. Тому ми зараз готуємо бачення, що нам потрібно там. Це, ну, не должен цей проєкт пересікатися з парком «Сказка», наприклад. Да? Тобто у нас він повинен, це така зона відпочинку, вона завжди була такою, вона повинна бути. Це фонтан повинен бути, місця для відпочинку, лавочки, можливо, дитячі майданчики. І повинні бути ще якісь локації вже з відповідним таким от направленням. У нас зараз задача першочергова – це доробити цей же самий сквер «Романтика», розробити проєкти по парку «Казка», «Дружба» і коригування вже по парку «Кажедуба». Поки що, ну, потрібно, знаєте, те, що вже хоча б розпочали, те й довести до ума. Щоб ми не розпочали багато об'єктів і проєктів, розпилилися, нічого не довели до ума, то потрібно так, взяли об'єкт, доробили його от А до Я, все, закрили, точку, крапку поставили, пішли до наступного об'єкту. Дякую за розмову, побажаю вам успіху у вашій роботі. Добре, дякую теж.